Останнє літо безтурботного дитинства відлетіло в історію. Легкий смуток за літнім настроєм відчувається у всьому. У поглядах, жестах, інтонаціях, але всьому, як кажуть, свій час. Перший день вересня традиційно призвав всю школярську братію до стін рідної школи. Хочеш не хочеш, а мусиш віддати золоте десятиліття свого дорогоцінного життя, перебуваючи на особливій службі тут, в країні знань. Традиційно все починається з першовересневих привітань один до одного. А в наших одинадцятикласників привітання особливі. Адже з сьогоднішнього дня кожен з них автоматично отримує статус випускника. Кожен школяр мріє досягти цієї елітної вершини, адже через 9 місяців ти маєш право гордо сказати товариству «Goodbye». Та до фінальної весни ще далеко-далеко, а нам час в перший день осені презентувати тих, хто виходить в ці хвилини на останню дистанцію з атестатом зрілості.
та спільній справедливій настанови, директор Глобинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 Світлана Павлівна Романенко. Погожий вересневий ранок нагадує нам, що прийшла пора уже сісти нам за парти. Проте хочеться нагадати і, мабуть, всім треба пам'ятати про страшні події, які відбуваються на сході нашої країни, де більшість шкіл не відкрили сьогодні гостинно двері для своїх учнів. Бажаю вам, дорогі першокласники, успіхів у навчанні і надіюся, що школа стане для вас другим домом. Тут ви знайдете собі друзів, батькам зичу натхнення і терпіння. А для випускників 11-класників сьогоднішнє свято знань – останнє. Останнє у стінах рідної школи. Вам я бажаю, щоб рівно через рік вас кликав дзвінок у омріяні вузи. Сподіваюся, що в школі ви отримаєте міцні знання, благополуччя у родинах, миру на рідній землі, свята, щастя і добра. І свят вам, дорогі друзі! Традиції, звичаї народу, у них життя, характер і душа, тож короваєм починається дорога, коли дитя батьківський дім лиша. Сьогодні від батьків прийміть це диво, наш український пишний коровай. І батько, і мати, батьківська родина, своїх дітей зі святом привітай. Навчальний рік буде першим, якого останнім. Бажаємо вам здоров'я, щастя та радості, мирного неба над головою. Всього найкращого. Свято! Different types who wear ruddy coat pants with stripes and cut away coat perfect fits. Putting on the Ritz. Dressed up like a $1 million trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their mitts. Putting on the Ritz. Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue on that famous thoroughfare with their noses in the air? High hats and arrow collars, white spats and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear ruddy coat pants with stripes and cutaway coat perfect fits. Putting on the Ritz. Dressed up like a $1 million trooper. Trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their mitts. Putting on the Ritz. Справжнім всенародним святом мудрості, доброти і людяності. Хтось цього року стане лише першовідкривачем, а для когось це ще один рік продовження пошуків і відкриттів. Є ще й ті з вас, хто вже встиг накопичити великий досвід, знання, вміння і зробить сьогодні останній першовересневий крок у клас. Всім вам я бажаю йти тільки уперед, до перемог, до визнання, до світоча своїх мрій. Будьте уважними учнями, щирими друзями та гідними людьми.
Найщиріші слова подяки вчителям, які щедро діляться своїми знаннями, плекають справжніх патріотів нашої держави. Їх мудрість і великодушність залишаються з вихованцями на все життя. Яскравий та успішний всім подорожі. З 1 вересня! Навчальний рік, він розпочався знову, тож учням вирушати треба в путь. Я чую голоси, чують розмову, до нас казкові гості зараз йдуть. Подруга незмінна, про мене ви згадаєте, у школі неодмінно. Бачу, старші учні усміхаються, бо зі мною дуже добре знаються. На уроках їм не раз ставали у природі, бо сумлінна праця вже не в моді. Сидіти над книжками сумно і нецікаво, лінуватися – найкраща справа. А я – почесний один бал, хто з вас мене не заробляв? Знаю, учнів тут багато, попсуємо ми вам свято. Здається, шановні, ви помилились адресою. У нашій школі вам місця немає. Ой-ой-ой, це всі так кажуть, поки не доведеться писати тематично. Чи вчити довжелезні та незрозумілі правила та формули? Нам терміново потрібна допомога, і я, здається, знаю, від кого її чекати. Увага, увага, пані та панове, вітайте, володарка країни знань, королева наук. Батьки, гості, вітаю вас з цим чудовим днем. А як же ми? А як же ми? А ви нам не потрібні. Прощаємось ми з вами назавжди. Ви, діти, з нами згодні? Сьогодні ще одна місія. Наша юна зміна сьогодні вперше переступила поріг країни знань. І зараз, дорогі діти, із звичайних хлопчиків та дівчаток ви перетворитесь на учнів першокласників. А допоможуть мені в цьому наші 11-класники. Добре, дякуємо дуже. Але зараз, любі друзі, нам послухати вже час. Випускний на старший клас, тож запрошуємо ми вас. Ідіть впевнено і гордо, бо ви 11 клас, надія наша і опора. Вересень панує вже довкола, неначе той художник чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік. Десь дитинство наше загубилось, не встигає за широким кроком.
Випускним нас класом називають, юність нам дає свої уроки. Ми зізнаємо, що сьогодні нам хотілося дуже сильно прийти до школи, адже це наш останній шкільний 1 вересня, тому сьогодні ми хвилюємося, як ніколи. З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене маленьку перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – краще місце на землі. Тільки я тоді про це не знала. Ось уже й до фінішу наш біг. Черевок ляжуть нам під ноги. До нових незвіданих доріг, що для всіх лежать біля порогу. Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, добру путь, час від нас роботи вимагає. В першочках себе сьогодні бачим, згадуються успіхи й невдачі. Перше 5, і мамине питання, як же треба виконати завдання. Так бувало, вчителі з батьками, клопоту чимало мали з нами. Але де ж проблеми ці подіти, просто так не виростають діти. Зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, невідмінно, ростіть, мужнійте в добрий час. А ми останній рік ідемо, до школи топчемо стежки і теж мужніємо, ростемо. Сюди ідемо, залюбки. Бо тут дружити ми навчились, пізнали та добро і зло. У школі жити ми вчимося, усім нам добре повезло, що в нас хороші люди і найкращі в світі вчителі. Ми щиро будемо вдячні вам за віру, ласку і добро, за те, що розуміє нас вчитель, за допомогу, доброту його. Хай завжди небо буде мирне, і щастя успіх повінець. Хай шану вам складають добрі люди, за творчу працю і тепло сердець. Бажаємо злетів і нових висот. Хай труднощі зникнуть навіки, побільше, щоб отримали державних нагород. І щастя плинуло, мов синьокі ріки. Повинні бути вдячними до віку за вашу віру, ласку і тепло. За те, що розумієте нас, любите, за допомогу, чуйність і добро. Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Шановні вчителі, достойні найпрекрасніших пісень, живіть завжди при повному здоров'ї, з гарним серцем, палкою любов'ю, з ним ідіть у майбутній день. Рідні вчителі, ви найдорожчі в світі, щиро дякую ви від нас прийміть. За все палке спасибі і квіти ці від щирої душі. Вчителі, вчителі, школі все життя ви дали. Вчителі, журавлі, на високім небокраї. Вчителі, вчителі. Thank you.
повірте, зараз, коли ми вже на порозі дорослого життя, то по-доброму заздримо вам, першокласникам, бо у вас все ще попереду. Перший учитель, перший урок і на перерву перший дзвінок. Гарних вам років у школі, малі! Знайте, і ми першачками були. Школу свою ми лишаємо на вас. Ви наша зміна, ви перший клас. Щебрець для того, щоб ви завжди про батьківщину мали згадку. Щоб ніколи не хворіли, горбову гілочку ходили. І горобину, щоб від утоми і кволості вас берегли. А щоб завжди були красиві, то я любисток принесла. Для мужності і міцності кору із дуба взяла. А щоб не боліли вам голівки, і звично покладемо гілку. Щоб ви ніколи не старіли, у йоблені візьмемо син. А на останок ще й часник, щоб берігав від духів своїх. Учіться, любі діти, старанно. Пам'ятайте, що все починається з малого. Тільки час не має вороття. Пам'ятайте про це і сумлінно працюйте, переборюйте труднощі, учіться. В добрий час, маленькі школярі! Дорогі першокласники, пригощайтеся після сьогоднішнього свята пиріжками, спеченими із материнською любов'ю і ласкою. І нехай смак цього подарунка протягом навчального року буде нагадувати вам про особливе ставлення 11-класників до вас. Запрошуємо на сцену Галеверію Світлану Миколаївну та кочергу Любов Володимирівну. Just watch.
цікаво сповістити про початок нового 2015-2016 навчального року у стінах Глобинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 надається учениці 1А класу Нагорній Маї та учневі 11 Б класу Стасенку Глебу. Рідний дзвоник над краєм співає, в синім небі лунає для нас. Тим дітей він до школи скликає, на навчання у добрий нам час. Йдемо усі ми любов'ю зігріті, щоб все, що почати батьками, не тільки примножити і завершити, пройти ще своїми шляхами. Щоб рідна і мила моя Україна і тішала, і процвітала, між інших держав, щоб моя батьківщина у світі найкращою стала. Там, де живу, там, де люблю, нас роз'єднала війна. Все, что хочу, все, что прошу, щоб нас об'єднала одна любов. В очах твоїх сум, за братом, що з ним, за домом, що у вогні. І я об одном, я Бога прошу, на мирное небо верни. Різні мови і кольори та однаково для всіх півчай гори. Береги, береги, небо наші береги, береги. Я люблю, я волю, ставу на дитячі дні, на землі. Любов до матері, тата, до сестри і брата, лише одна любов спроможна об'єднати. Любов до Бога додому не віддамо нікому. Одна любов, одна країна і одна дорога. Світ і захід, єдине ціле. Одна країна, Україна, це велика сила. Ти переможний, непорушний, добрий, але мужній. Такі всі різні, але такі всі дружні. Люблю тебе, моя країна мрій. Країна незалежних людей, їх надій. Країна сильних хлопців та дівчат родливих. Країна тих людей, що досі вірять в диво. Україна, єдина країна. Для мене ти не мов, ненька для сина. Україна, для нас усіх єдина. Україна, єдина країна. Урочиста першовереснева церемонія завершується.
після свят, як завжди, настають будні. А школярські будні для наших 11-класників – це щоденні перенавантаження аж до самого травня. Так що статус випускника окриляє, а важка праця за трьох нахиляє. І куди зникають традиційні літні жарти, коли адміністрація школи запрошує і нас, і вас за парти?